знаю Олега, це один з організаторів, тобто комедія. Якщо потрібно, теж, якщо там я недоступний, то він завжди є доступний. У нас їх четверо людей, як я вже говорив, тому до любого з нас звертається. Олесь, продовжуєш? То Олесь продовжує. До речі, на рахунок кондиціонеру, наскільки я розумію, тут. Вам холодно чи жарко? Мені жарко. Тому жарко. І мені жарко. Давайте зробимо кондиціонер. Так, душно немного. Ну, все, я забув зробити маленьке оголошення перед перервою. Далі буде цікавіше, не їдати. Окей? І знову. Все пішов, то вже пішов. То мені шкода. Прикро і прикро. От, в принципі, скажіть, будь ласка, як у вас успіхи з встановленням цього мантри? А, є чи немає? Є. В кого, хто, кому довго ставити мантру і є Firefox, краще просто поставити там бардак. Це набагато легше буде. Це є add-on Firefox, буде ставитись дуже-дуже швидко. Ну що, продовжуємо? Всі готові? Якщо буде якусь холодом. Продовжуємо? Окей. В принципі, на що я згадував про власне той самий Brute Force. Чому? Тому що навіть, скажімо так, в принципі, зараз дуже багато хто використовує паролі однакові до багато аплікацій. Наприклад, є атакуюча сторона, якийсь хакер, та зламують якийсь ресурс, який є досить слабо захищений. І люди користуються тим самим. Зв'язка логін – це є імейл і пароль, так? І той самий зв'язкою парою логін і пароль, вони логуються так само, наприклад, свій поштовий клієнт, саме, наприклад, Gmail, так? Або якийсь там свій інтернет-банкінг, або соціальну мережу. І тому подібні речі. Тобто, в принципі, якщо взяти зламати якийсь сайт, на якому ви зареєстровані, і у вас однакова зв'язка імейла і логіна, у вас є великий ризик, що ви втратите все відразу. Тобто і соціальну сторіночку, і Gmail, і тому подібні речі. Окей? Зрозуміло, так? Я маю два слайди на рахунок того, як створювати більш цікаві унікальні паролі per домен. Чи цікаво вам, чи ми пропускаємо цю річ? Цікаво. Мало. Ну добре. Простий, дуже простий спосіб для людей, в яких і слабка, і сильна пам'ять. В принципі, мені здається, він досить хороший для тих, хто користується комп'ютерами не дуже часто. Наприклад, напевно, наших батьків або ще когось. Це є PasswordCard. Тобто є ресурс, який називається PasswordCard.org. Коли ви заходите, вам видається унікальна ось така от карточка. Її можна відтворити за ось цим кодом. Тобто, якщо ви її загубили. В чому є зміст? Зміст в тому, що ви самі собі продумаєте алгоритм. Тобто ви собі продумаєте, що на моєму прикладі, наприклад, пароль до мого Фейсбука це буде смайлик, так? Червоний колір і 8 символів справа наліво. Тобто 5R, бла бла бла, та й тепер. Тобто я собі вибрав пароль, який має 4 символи. В ньому є uppercase, lowercase і символи. Так? Тобто всього на всього 8 символів і є інший ресурс, називається howsecureismypassword.net. Показує, скільки то в принципі зараз займає сучасним машинам поламати бутфорсом, підібрати цей пароль. Якщо вірити йому, це все 106 років. Що не є мало. Правда? Ось. В принципі, в чому ідея? Ідея в тому, що ми можемо взяти і розбити собі всі аплікації, які ми користуємося, на якісь там три типи. Тобто перший — це iFun, який нам не цікавий, у нас тут пароль 1-2-3 QWE, або QWERTY, або ще щось типу того. Другий — ті, які нам було би шкода втратити, і ми, наприклад, використовуємо ось такий пароль. І третій — які нам дуже шкода втратити, фінансові якісь там банкінгові речі, чи мейли, та й т.п. Тобто це може бути вертикально, горизонтально і подібні речі. Тобто можемо всі створити три паролі. Це один підхід. Але вони є унікальні per domain. Правда? Правда. Правда. Ось, є другий спосіб, який ви, напевно, або весь, або частково знаєте. Варіант такий, ми беремо собі нашу віршик, любому фразу, цитату, пісеньку, будь-що, так? Яка нам подобається, ми її пам'ятаємо. Наприклад, I used to be a child user, and I don't know anything, так? Мені подобається та фраза, я що роблю? Я використовую, наприклад, перші всі літери до коми, тобто половину речення.
Це може бути друге, це може бути останнє, як вам більш подобається. Це, власне, ви придумаєте. Це є зразок, це є алгоритм, який ви можете далі використовувати. Я складаю ті всі літери. У мене виходить так само, 8 символів, виходить без діджитів, тільки все lowercase. Пише 13 хвилин, щоб поламати. Мені таке не підходить. Що я роблю? Я роблю гібрид, маскую, тобто букочку І на заклопилка, на одиничку, на там L, на будь-що. Що мені подобається, тобто роблю якісь перетворення. Додаю uppercase, lowercase і тому подібні речі. Тобто в мене виходить спецсимволи, нема діджитів, upper, lowercase. 8 символів, 18 днів. Вже краще. Правда? Але проблема в чому? Це далі не є пардомен. Тобто це є простий пароль. Якщо ми будемо сюди висетити, тільки взламаємо якісь з тих веб-аплікацій, ми автоматично втрачаємо всі решта. Правда? Тобто зараз, в принципі, є такі випадки, що, наприклад, зламували ті самі зі Synonymous, чи хто зламували ресурс порнографічний, і перше діло, що вони пробували, то підставляти ті самі паролі під той самий Facebook і подібні речі. Тобто було співпадіння. Ось. Що ми робимо далі? Це знову ж таки, це все приклад. Ви можете використовувати інші дані, іншу послідовність, інакше її закручувати. Як я роблю? Наприклад, той самий мій Facebook. Є хост facebook.com. І я беру свій DOM, Date of Birth. Так? Дві величини. І за допомогою них я їх додаю до свого паролю. Тобто у нас є три койдера. Перший койдер червоний, це мій пароль, який я пам'ятаю. Я його набираю як? Я собі співаю I used to be adventure like you і пишу. В принципі, зараз виходить це 16 символів, і число 193 трильйона, щоб його поламати, мені дуже сильно подобається. Ось. В принципі, спочатку може вам виглядати, що це досить важко такі речі писати. Дуже важко запам'ятати, правда? Чи ні? Насправді, після якогось там тижня, третього, другого дня, це дуже легко і машинально. В чому ідея? Ідея в тому, що... Сині букви – це речі. Сині букви – це хост. В даному випадку я беру, наприклад, як це я роблю? Я беру останню літеру тут і тут, так? Коста і домена, пишу МК. Далі беру число свого дня народження, мій пароль, місяць мого дня народження і першу букву домену, першу букву коста. Ось таким випадком виходить. В принципі, чим він стає унікальний? Тим, що схожих ресурсів, які будуть мати першу літеру F, останню K і .com, буде набагато менше, ніж, ну, буде, скажімо, досить мало. Якщо ми втратимо той самий Facebook, ми втратимо тільки аккаунти, які мають однакові літери тут. Окей? Чи ні? В принципі, зрозуміло. Це можна використовувати в будь-якій послідовності. В загальному я такими речами користуюся, і насправді пароль я ввожу досить швидко і без помилок. Окей? Якісь питання по цьому чи ні? Виглядає складно? Слухай. На рахунок представити, що перевіряють пароль, вам 10 років. Так. На їхньому місці ваш пароль, який ви вбігав? Сторами, вибігав сторами, правда? А я вам свого місця його навіть публічно не показував. Щось неправильно ввести? Ну так. Ну, я не кажу, тобто я не спонукаю вас перевіряти свій пароль на цьому ресурсі. Я просто показую підхід, як можна робити паролі, які легко запам'ятовуються, які є досить криптостійкі, і які тільки пам'ятаєте ви. Навіть якщо ви будете набирати цей пароль plain текстом і буде задля вас хтось стояти, мало ймовірно, що він його запам'ятає. Просто був такий, коли паролі в літній дірах, так? Був сайт, який можна було перевірити, це ваш пароль є в тих. Таких сайтів дуже є багато. Тобто той самий Yahoo, який, тобто це є, ну, цей публічний доступ і всі ці речі, які крадуться, вони зазвичай... Вже половина того, що ти. Зазвичай ті всі речі постаються в пастбін, хоч вони потім видаляються, але за той час, поки вони живі, багато хто їх копіює. Це, знову ж таки, це дуже хороша база для чого? Для брутфорсу. Тобто ви берете ті всі паролі, всі можете їх мати. Це популярні паролі, як мені. Окей, ще якісь питання на рахунок цього? Корисна така річ чи ні? Як ви думаєте? Для вас. Можна використовувати? Супер. Рухаємося далі. Наступна вразливість – це є CSAP, Cross-Site Request Forgery. В принципі, часто її порівнюють з XSS, насправді трошки інша річ. Також називається як OneClick,
session writing. І найбільше мені подобається CSRF. Читається як CSRF. Катання на морській хвилі. Або session writing. Чому так? Тому що, як ви пам'ятаєте, з XSS було що? Ми крадемо куку, наприклад. Та? І ми є в сесії користувача, робимо, що хочемо. Ця атака дає можливість не красти сесію юзера, а використовувати сесію юзера і від його імені робити дії, які ми хочемо. Тобто, від його імені змінити пароль. Від його імені перерахувати гроші на інший акаунт. Від його імені змінити свій емейл. Від його імені написати лист. Окей? Як це відбувається? Відбувається це. Атакуюча сторона працює з сайтом. На прикладі, на сайті є можливість зміни пароля. Як тільки ми міняємо пароль, він відбувається get-ом, і URL у нас міняється на new pass, confirm new pass. Тобто у нас є два поля. Введіть, будь ласка, новий пароль, повторіть введений пароль. Так? Чим не небезпечно? Тим, що той самий сніфінг, всякі ті речі, воно залишається в логах, його можна побачити. Інша річ, якщо я комусь дам якійсь людині, яка є залогована в тому ресурсі, усю URL, що відбудеться? Він зможе поміняти пароль фрі. Ви залоговані в аплікації, я даю вам таку лінку. Що відбувається? Супер! Ваш пароль сетається на 2-3 кВЄ. Зрозуміло? Так само використовуючи, наприклад, той самий URL-encoding, URL-шортери, так, можна замаскувати, що насправді є. Людина змінить свій пароль, поки, ну, наприклад, ми знаємо, це і наш колега, так? Добре знає. Поки він зрозуміє, що відбулося, змінити хоче пароль ще раз, ми вже можемо самі його змінити кілька разів. Правда? Ось. Тут, в принципі, така весела штучка. Ось, наш пароль змінений. Інший варіант. В даному випадку ми використовували get. Тобто всі параметри, які ми сетили, вони передаються в URL. Так? І просто людині даємо що? Лінк. Якщо, наприклад, Зорський QA знайшов цю проблему, описав, девелопер сказав, ага, це вразливість тільки для кету. Що ми зробимо? Пост. Проблема вирішиться чи ні? Ну так і напряму просто не передасть. Так. А чи вирішиться проблема? Ні. Давайте відео подивимося. Дивіться. Досвідово їдемо там буде. В принципі, уявляємо собі, є аплікація, в яку я логуюся. У мене є пароль адмін. Логін адмін, пароль, паспорт. Ось. Я залоговуюся, прийшовши на роботу, працюю. І мені в фан-чат той самий кидають лінк. Я його відкриваю. Дивлюсь на веселе зображення або не веселе. Закриваю, забуваю про нього, працюю. Проходить день, проходить два, або я виключу комп'ютер, або ще щось. Наприклад, наступного дня я пробую знову ж таки зайти в свою аплікацію, щоб працювати. Пишу адмін, пасворд, логін файл, всі бачать. Що відбулося? Власне, це як цей самий CSR. В принципі, я ним маскуюся. В чому вся ідея була? В тому, що сама лінка, тут є той самий мій хост, в принципі, ми показуємо тільки зображення. Але насправді на цій сторінці є набагато більше. Тобто є, наприклад, перший імідж тег, який показує нам камеру, там написано файл. Другий імідж тег – це є невидимий імідж, який, власне, та сама урла, яка сетає, міняє нам пароль. Password new, password confirm, 3TP. То, в принципі, той самий get. Що ми можемо ще більше замаскувати наші дії від жертви. Зрозуміло? Якщо все ж таки, до речі, існує таке твердження, що краще боротися з тою атакою, це використовувати post, а не get. Це не є вирішення проблеми, це є мінімальне ускладнення для зловмисника. Чому? Так, як ми бачили, ми створюємо сервак, на якому ми розміщаємо той саме зображення камери. В ньому приховано, створюємо за допомогою HTML формочку і сабмітуємо, як тільки користувач відкриває. Якщо він є залогований, так працюють браузери, підставляється кука і від його імені міняється пароль. Більше так на про це. Наприклад, ми кидаємо лист, кидаємо instant message, той Skype саме, так? З тим зображенням. Людина заходить, якщо не є це не через Google, дивиться на малюнчик, закриває, але насправді вже сама зміна відбулася.
Кілька прикладів. Тобто, власне, це є простий приклад. Це є приклад просто використовуючи get, ми кидаємо по низку rule. Ось ці приклади — це використання, власне, якихось прихованих тегів. Це може бути image, це може бути iframe і подібне. Тепер саме цікаве, власне, пост. Якщо на сайті зроблено не get-ом, а постом, ми так само робимо, але просто за допомогою iframe, за допомогою HTML-форми, яка є невидима, ми постуємо, що ми хочемо. Наприклад, міняємо email користувачів, міняємо email користувачів. Може бути більше полів. Питання? Немає чи є? Не соромимося, питаємося. Це для вас сьогодні. Не хочете, як хочете. Ось, так як ми вже говорили, багато хто вважає, що використовуючи пост, а не get, це вирішить проблему. Це не є вирішення проблеми. Інша річ, використовувати, перевіряти реферер, звідки прийшла людина. Всі знають, що такий реферер, хедер, чи ні? Хто не знає? Окей. Request response HTTP всі знають, чи ні? Хто не знає? Кажіть, я вже скажу, на хлопський розум. Супер. В принципі, коли ви щось клікаєте на сайті, вибираєте URL, йде request на сервак. І сервак дає вам респонс. Так? Тобто, чого, як виглядає request? Це є header і його значення. Header значення. Так само респонс. Ось. Один із cookies, наприклад, є теж, передається або в респонсі, або в реквесті. Один з тих величин – це є HTTP referrer. Це є header, який вказує, звідки прийшов користувач. Тобто він прийшов з іншого сайту, з попередньої сторінки і подібних речах. На що це робиться? Наприклад, напевно ви бачили, є сторінка реєстрації користувача, яка складається з трьох фаз, з трьох сторінок. Так? Наприклад, перша ви говорите ще щось, друга ще щось, третя ще щось. І за допомогою цього, власне, реферера аплікація перевіряє, щоб не пустити юзера на третю сторінку відразу, а щоб тільки пустити його з другої сторінки. Тобто він на третю сторінку не може попасти, там, наприклад, з головної або з якоїсь іншої. Зрозуміло чи ні? Реферер показує, звідки прийшов користувач. Попередня сторінка, на якій він був. Ось. Теж не є вирішення проблеми, чому то, як ми казали, та сама прокся, вона може міняти цей реферер або навіть просто його обрізати. Окей? Наступна, досить цікава вид захисту – це використовувати пароль. Наприклад, у вас є транзакція якась. Перевід грошей користувачу А та й тепер. Так? За CSRP вони передаються відразу. Тобто критична функціональність для юзера – захищати капчу його пароль. Тобто повторний набір пароля. Ми не будемо знати, яка така сторона ніколи не буде знати пароль юзера. Так? Або використовувати капчу, що знову ж таки зведе на нівець. І, напевно, найкращий варіант — це використовувати session токени. Тобто це є токени, які кожного разу, коли юзер робить якусь дію, відсилається прихований параметр, який звіряється на серваку. Якщо він співпадає, дія виконується. Якщо не співпадає, дія реджектується. Питання? Немає. Є от кілька тулзів. В принципі, деякі з них допомагають створювати, власне, такі ось сторіночки. То самі формочки крадуть і цей. Йдемо до цікавішого. SQL-ін'єкція. Багато про неї чули? Хто чув? Багато. Хто більш з нею знайомий, хто з нею працював, хто знає, які експлойтити? Одна людина. Дві людини. Багато. Окей, SQL-ін'єкція. В принципі, хто знає, що це? Всі знають, так? SQL-ін'єкція – це є... дає можливість атакуючій стороні комунікувати з базою даних через веб-аплікацію. Правильно? Чудово. Маленький банальний приклад. Дуже банальний приклад. Відео буде цікавіше. Є різні типи SQL-ін'єкцій. Це, наприклад, authentication bypass. Тобто в нас є сайт, на якому ми логуємося. Якщо він погано реалізований, і ми дамо на інпут ось таке от величину, наприклад, X, OR 1 дорівнює 1. Хто не розуміє, що це означає? True. Чудово. Хто не розуміє? Є кілька людей. В принципі, зараз покажу більш цікавіше. Ми вводимо код за допомогою лапок, в принципі, закриває попередній. Зараз покажу. В принципі, почну з чого? 1 дорівнює 1. Це є завжди true. 2 дорівнює 2. Це є true. Один більше, менше двох – це є true, і подібні всякі речі. Тобто це є true statement. Ми говоримо, пароль X або 1 дорівнює 1.
Тобто ми говоримо, перша умова є неправильною, або правильна умова. Розумієте? Я трошки так, напевно, складно може пояснити. Чи є хтось, кому хто не зрозумів? Є. Окей. Є адмін, у нього пароль puberty. Так? Якщо ми введемо адмін і x, нас не пустить, правда? Ось. Але якщо ми введемо адмін x або 1 дорівнює 1, що в нас є завжди true, завжди є правдивою. Тобто якщо ми введемо просто x, нам повернеться false. Якщо ми введемо 1 дорівнює 1, що повернеться? True. Дивимося далі. Тобто, в принципі, ми вводимо такі дані, вони йдуть до веб-аплікації. Веб-аплікація підставляє їх, скажімо, в SQL query. Тобто у нас є SQL query, який у нас select all from users, де user такий-то і пароль такий-то. Якщо повертається true, ми логуємося. Якщо повертається false, ми не логуємося. Підставляються наші дані. Тобто у нас виходить адмін і пароль x або 1 дорівнює 1, або правдивий, або true. Так? І що повертається true, ми злогуємося в аплікацію. Зрозуміло? Тобто, в принципі, таким чином ми злогуємося в аплікацію. Якщо ми знаємо, нас злогує, зазвичай, першим рекордом в базі в таблиці users. Зазвичай це якийсь адмін або user з привілегіями. Відео чи поговоримо про текст? Відео. Відео, так? Та-дум-та-дум. Дивіться, покажемо, наприклад, є SQL ін'єкція. Функціональність. Чи поспіхаємося? Є функціональність. Ми вводимо user ID, ID-шку юзера, так? І нам показує про нього дані. Тобто його ім'я і прізвище. Окей? В принципі, ми набираємо, наприклад, 3. В нього ім'я как, прізвище мій. Це поле є вразливе для SQL ін'єкції. Як ми можемо перевіряти такі речі? Зазвичай перевіряється, усе трохи далі, зазвичай перевіряється, скажімо, вставляються ті самі апостроф, подвійна лапка і подібні речі. Якщо аплікація дуже погано написана, що ви побачите ось таку річ. Error, SQL syntax. Так? Це дуже допоміжна штука. Чому? Тому що вона вам показує весь ерор, в якому ви можете подивитися, де ви помилились. Тобто, якщо ви дійсно працюєте, хочете її поламати, то воно говорить, о, там, зайва лапка, та, або ще щось. Тобто, це є взагалі супер, це є суперфантастика. Ще до того всього, воно зазвичай проксується Google. Так? Тобто, це, знову ж таки, використовуємо Google Hacking, нам такі сайти покажуть. Ось. Може бути таке, що такі речі не показуються, вони якось інакше відображаються на самій сторіночці. Про це трохи пізніше. Ось. Знову ж таки, використовуючи, наприклад, Union Select. Хто знає, що Union Select? Розкажіть. От совміщення. Угу. Ми об'єднуємо з іншою якоюсь таблицею по полях. О, Union, ти куди побігло? Union Select, так, да, ми об'єднуємо два селекти. Чекайте, що це? Ай, бак, ще раз. Сколько? Ось, Union Select. Ми пишемо, наприклад, вся головна задача зараз дізнатися, скільки є колонок в справжньому справжній квері. Наприклад, так як ми там були, у нас було дві. Тобто це є логін і пароль, правда? Union Select особливо в тому, що кількість колонок має співпадати. Якщо в селекті, оригінальному селекті, ось тут, наприклад, ми коли нажимаємо submit, у нас відбувається select. Наприклад, там select from all from users, так, де user ID дорівнює 3. Наприклад, або select не all, а наприклад 3 поля, 2 поля, ще 3 поля. Наша задача за допомогою Union Select дізнатися, скільки є. Трошки задалеко проскакав, вибачайте. Ось. Зараз. За допомогою Union Select ми можемо дізнатися, скільки є колонок в оригінальній query. Так? Ми пишемо, наприклад. Select, Union Select, 1, 2, 3 через кому і дві рисочки. Що такі дві рисочки? Comment. Comment, супер. Які ще інші коменти можна дізнати? Деш, бла-бла-бла, слеш та, все. От. Власне, чому ми взяємо комент? Бо якщо в оригінальній квері ще є там продовження, там якийсь order by або бла-бла-бла, ми його обрізаємо. Просто, щоб він не виконувався.
Ось, ми пробуємо ввести 1, 2, 3. Що ми бачимо? Ми бачимо, що different number of columns. Ми не вгадали. І ми пробуємо далі вгадувати там. Їх може бути і до 10, і до 18, і може бути 1, і 2. В даному випадку їх є насправді 2. Дві колоночки. Тобто це є перше. First name і surname. Ім'я і прізвище. Зараз ми можемо робити більш цікаві речі. Ми бачимо, що обидва поля кренуються. Що це означає? Тобто інпут, який ми тут вводимо, він нам відображається на сайті. Зрозуміло? Наприклад, ми зараз можемо ввести user і ваш. І ми побачимо в first name юзера, який працює з базою даних, так? А в surname побачимо версію SQL, з якою ми працюємо. Ось. Що ми бачимо? User працює root localhost, версія 5.5. Так? Що це вже нам говорить? Information схема. Хто знає, що це? Одна людина. Окей. З версії 5 бла-бла у нас доступна information схема. Information схему ми можемо квиряти заради того, щоб дізнатися структуру бази даних, таблички, колонки, подібні речі. Ось. Що ми зараз робимо? Ми робимо select null, щоб у нас не екранувалося нічого в полі first name, так? Але все показувалося в полі surname. І пишемо table name from information схема. Зарані, що ми бачимо? Ми бачимо список всіх таблиць, які є. Так? Що нас може цікавити? Яка табличка? Users. Users. Шукаємо табличку users. Знайшли, є табличка users. Гарно. Продовжуємо далі. За допомогою information схема ми пишемо select column name from information схема columns var table дорівнює users. Пишемо. Абам! Що ми маємо? Ми зараз маємо список таблички, тобто desk, description таблички users. Тобто ми бачимо, що в ній є 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 колонок. Перше – user ID, first name, last name, user – це є логін, пароль і аватарка. Зображено, значить, так? Що нас може цікавити, це є, напевно, user і пароль, правда? Зв'язано. Аватарка нам цікавить. Що зараз ми робимо? Ми вже знаємо структуру, як табличок, і там вона має колонки, ми можемо писати зараз простий union select. А саме, що ми пишемо? Select user з паспорт from user. Саме так. Ось. Пишемо user password from users. Ба-бам! Що ми маємо? Адмін і його хеш. З хешами, як боротися, ми вже теж говорили, правда? В принципі. Чи ні? Супер. Направ... Все? Тобто, в принципі, зараз це є... Це можна стягнути, наприклад, дізнатися логіни, це можна стягнути базу клієнтів, це можна зробити дуже багато неприємних речей. А саме, так як ми говорили, в принципі, шукати можна з допомогою вставляння... А, слухайте. Так. Це все було вказано для реляційних баз даних, які користуються мови SQL. Нови SQL? Для документно-орієнтованих щось таке є? Схоже. Не знаю. Гарне питання. Треба подивитися. Окей, дивимося. В принципі, тобто ми шукаємо знову ж той самий апостроф. Якщо ми бачимо error або кисніше поведінку, ми можемо використовувати true-false statement. Тобто ми з тим самим апострофом пишемо і 1 дорівнює 1. Що є true? Це завжди нам має показати ту саму сторінку, яка була без нашого коду. Якщо ми напишемо і 1 дорівнює 2, тобто якийсь false statement, наша сторінка має змінитися, показатися error, показатися 404. Якщо така поведінка в аплікації присутня, це вже показує на те, що вона потенційно вразлива на SQL-ін'єкцію. За допомогою, власне, це guessing number of fields, за допомогою цих всяких речей, тобто група union order, ми можемо дізнаватися кількість колонок в оригінальній query. Також може бути дізнавання, чи вразлива аплікація, можна використовувати time-based. Тобто ми говоримо, база, поспи, будь ласка, 15 секунд. Тобто ми тобі даємо реквест, але ти його повернемо через 15 секунд. Якщо ділей йде від нашого повернення, тобто дійсно база 15 секунд спить і далі нам віддає реквест, тобто стрінка лодиться більше ніж 15 секунд, це є теж показник того, що
що база, що аплікація є вразлива. Зрозуміло? Чим ще небезпечна ця матріч може бути? Довго-довго буде спати, вірно. Також, в принципі, є таке поняття, як семіколон. Теж не варіант, що ви не зустрінетесь, але така річ є. Тобто, що таке семіколон, ми запускаємо кілька команд відразу через, ну, по черзі. Так? В принципі, якщо така є функціональність, то дропнути базу можна дуже легко. Так? Тобто, це зовсім небезпечно і критично. Чим ця проблема критична? Тим, що якщо люди не роблять ніяких бекапів, це може дуже вбити просто бізнес на повал. Якщо це, наприклад, якийсь інтернет-магазин, ви вкрали базу, почистили за собою все, цей інтернет-магазин малоймовірно, що відживе. Правда? Вся база клієнтів, вся база продукції і всякі подібні речі дуже цікаво. SQL чи ЧТ для SQL ін'єкції. Тобто це, власне, це всякі набори, ось ці от, їх і більше, там є мануали, всякі подібні речі. Ось. В принципі, ми зараз розглядали звичайну SQL ін'єкцію, там, де ми бачимо вивід на екран. Вивід ерорів, вивід даних і подібних речей. Є таке поняття як blind SQL ін'єкції. І зазвичай це є суміш тих самих true for statement-ів або time-based. І вручну такі речі можна робити довго і нудно, хоч цілий тиждень і більше. На поміч нам можуть прийти такі речі в тузи. Показати одну з них дії. Так. Ось. В принципі, що ми робимо? Щоб доступитися до цього функціоналу, треба бути залогованим. Ось. Ми просто собі працюємо сайтом. Дивимося, чи він вразливий на XSS. На XSS він не вразливий, але він вразливий на SQL. Як ми це перевірили, ми ставили лапку, побачили error. На прикладі, так? Ось. Але вручну ми не знаємо. У нас немає знань, або нам просто лінь то все робити. Так, як ми робили. Бо того, і тоді, і тепер. Що ми робимо? Ми використовуємо наш Proxy. Хай це буде TemperData, хай це буде Proxy. Яка нам більш подобається, так? Перехоплюємо request. Наше ми це робимо. Варіанти. В принципі, давайте, може, цей. Хто вгадає, на що ми це робимо? Смотрите, які дані передаються. Я спочатку сказав, бо почав про це говорити, власне. Хто вгадає? Ще раз? Змінити, потім відправити. Ні. Що треба, щоб доступитися до тієї сторінки? Що це? Тобто ми одразу хапнемо тестію? Ні, ми перехоплюємо для того, щоб пропустимо наша тулза була відразу залогована. Ми тулзі не можемо сказати, нам налогуйся, креденшли тобі. Деякі можемо, деякі ні. Інший варіант, ми просто їм даємо не URL, тулза, вона візьме URL і з нею працює. Ми їм даємо request. І в реквесті відразу є session ID, що вона отримує доступ до функціоналу, який є закритий логуванням. Окей? Тобто заради того, яка це робиться. Якщо б це була, якщо б цей функціонал був доступний через просто без залогування, ми б дали URL. Але оскільки він доступний тільки з логування, ми даємо request. Ось. Це є, як працює SQL Map. Ми створюємо новий файл, в нього вкидаємо наш request. Тобто ми гетаємо нашу сторіночку, і в нас є наша PHP Session ID. Наступним ми запускаємо просто-напросто дуже маленьку команду SQL Map. Мінус R – це є мінус request, якщо б це була URL, це мінус U. В даному випадку файл, який я створив, він називається request. Якщо б це URL, ми б це URL вставили. Ось. І запускаємо. Через деякий час, швидше, пізніше, залежить, скільки вона має на input параметрів, це повза, в чому перевага її. Зазвичай SQL ін'єкції шукає в чому? В input філдах і подібних речах. SQL ін'єкції можуть бути так само в HTTP request header'ах, типу cook, типу реферера і подібних речах. Ось, вона також в них може тестувати. Зараз ми бачимо, що вона знайшла ту саму вразливість, яку ми використовували. Тобто параметр ID є вразливий. Що ми зараз робимо? Ми беремо то саме, пишемо tables, і нам дається гарний перелік табличок. Правда? От є наша база даних DB, та сама табличка users. Ми далі пишемо мінус T DB, ой, мінус D DB, мінус D це є мінус database DB, і мінус T users, мінус таблички tables users. Запускаємо, дам.
Ми швидко отримали ці дані, бо там юзерів насправді не є багато. SQL Map нас питає, чи ми хочемо використати Dictionary Based атаку, щоб розкешувати паролі. Тому що, так ви побачили, пароль був закешований, правда? Ми кажемо так. Ось ми отримуємо дуже гарний output цієї таблички. Це є хеш. Ось це є хеш. Ось це є plaintext пароль. Швидко, легко, не вимагає ніяких зусиль. Слухай. А, так як ми розкешовуємо, скільки це часу може зайняти, якщо ми будемо? Це залежить від файлу, з яким ми порівнюємо. Так як я говорю, це може бути 10 МБ файл, та, тобто, в якому перелік іде хеш, name, хеш, хеш, plaintext, пароль, хеш, plaintext, пароль. Це може бути гігабайтовий файл. Залежить, скільки у нас даних тут і наскільки у нас класний файл. Це, знову ж таки, це просто порівняння. А якщо ті паролі будуть, ну, тобто, хешовані, доволі сильно хешовані, ми так само на це будемо витрачати час, щоб воно порівняло. Якщо хочемо, ми можемо відмовитися. Інший варіант — це просто хешування. Хешування може використовувати султом. Хто знає, що це? Солт? Знаєш, так? Браво! Що таке солт? Це є, в принципі, будь-яка з тих варіацій, що ми додаємо до паролю або до хеша свій, скажімо, якийсь там стрінг. Наприклад, у нас є пароль 1-2-3, ми його хешуємо, до хеша додаємо 1-2-3 і ще раз хешуємо. Або навпаки, до паролю додаємо 1-2-3 і разом їх хешуємо. То, в принципі, хеш виходить такий, що його не поламаєш. Ідея в тому, що якщо зловмисник дізнається salt, то він так само бере, хешує все за тим алгоритмом і з тим солтом і отримує так само ту саму rainbow tables. Але це вже набагато важче. Набагато важче. Ще якісь питання? Немає. Хух! Як боротися, як уникати, як запобігати таких проблем? В принципі, та сама річ. Ескейпати, фільтрувати інпут на всякі погані символи. Також є варіанти використовувати всякі такі речі, як prepare statements, створити процедури. І самі дві такі гарні поради. Це є перша — ховати ерори. Ерори всієї аплікації, особливо SQL-ні. Так, ми бачили, ерори допомагають зрозуміти, де ми помилилися в нашому синтаксисі. Деколи треба додати лапку, деколи лапок не потрібно. Та? І щоб це нам дуже сильно допомагає. І це показує, так, як я казав, той самий Google або інші пошукові. Інша річ, теж хороша практика — починати аплікацію, роботу аплікацією. Тобто користувач працює з аплікацією на найнижчих промишленнях. Якщо йому треба, він реквестне, скаже: чуваки, я не можу нічого зробити, дайте мені промишлення. Ми піднімаємо в групі юзеру промишлення. Так само тут, в принципі, це набагато краще отримати комплайнт від кастомера, ніж отримати dump slave бази атака. Правда? І так само тут, в принципі, зробити так, щоб різні юзера працювали з базою по-різному. Тобто юзер, який працює, наприклад, через веб-аплікацію, чим тільки мав, наприклад, там якийсь там read, та? Мав ніякого write, та й тепер. Мав доступ тільки до певних табличок і баз, а до інших не мав. Зрозуміло? Питання? Хух, от. SQL-ін'єкцій можуть бути багато, в принципі, як таких. LDAP-ін'єкції, XML-ін'єкції і подібні речі. Я про них зупинятися не буду, зупинюся тільки про email injection. Це називається email header injection. В чому весь зміст? Чи зустрічалися ви з аплікацією, яка дозволяє посилати листи? Тобто не поштовий клієнт, а посилати листи. Тобто фідбек, так? Password recovery, так? Що робить? Дозволяє нам посилати листи. Правда? Що ми робимо? Ми в поле, в якому ми вказуємо нашу пошту, наприклад, я хочу відновити свій пароль. Що вони кажуть? Ми вам вишлемо лист, скажіть куди. Ми кажемо лист, наприклад, я знаю, що на тому сайті зареєстрований Андрій. І в нього логін слеш. Не логін слеш, а в нього мило. slash@gmail.com, наприклад. Так? Я пишу slash@gmail.com і далі відсоток 0А і пишу ту і свій мил. Що відбудеться? Копія листа відправиться. Так. Ну, це буде тут, це два аплікатори будуть. Тут може бути там BCC. Ми можемо переписати повністю весь лист, весь мейл. Ми можемо переписати subject, body, все, що хочемо. Перша вразливість. Та, що всякі спамери можуть використовувати вашу аплікацію як сервіс розповсюдження листів. Продажу Viagra, продажу будь-чого, що вони хочуть. Так? Що це для вас погано, ви попадаєте в блекліст. Так? Ось.
ваша репутація страждає. Другий варіант, якщо це якась функціональність, власне, з поштами, ми можемо отримати той самий password recovery, отримає і Андрій, і я. І тепер питання часу, хто швидше зробить той самий recovery. Або якщо, наприклад, той самий імплементація password recovery нам присилає plain text. Буває ж таке, правда? Буває шуру і подібні речі. Для Windows це буде об'єднання відсоток нуля, відсоток нуль де. Для Linux це буде тільки відсоток нуля. Відсоток нуля це є нова стрічка, відсоток нуль де це є кальчика. Тобто це slash n, slash n, slash n в народі, так? Чудово. Як боротись? Фільтрувати інкнути. Ось. Далі. Параметр темпи. Дуже хороша вразливість, дуже проста. В чому вона полягає? В тому, що атакуюча сторона, зазвичай в попередніх варіантах, окрім SQL ін'єкції, атакувала якогось юзера, end-юзера. В даному випадку атакуюча сторона працює напряму з аплікацією і міняє якісь змінні, якісь параметри. Як це виглядає? Тобто це може бути input поле, це може бути параметр в URL. Наприклад, я хочу подивитися свій аккаунт інфо і мій аккаунт інфо 5. А якщо я 5 зміню на 10, я побачу аккаунт інфо Андрія. А в нього там, де він живе, або його кредитна картка, або щось. Тобто якась інформація, яку би, напевно, він не хотів розпосвячувати. Так? Наприклад, є купівля якогось предмету, його ID-шка 5. Кількість 1, ціна 2,51. А ми змінимо його на 1, так? І купимо майже 2 рази дешевше. Так? Це знову ж таки, якщо погана валідація. Наприклад, в куках може сторитись дуже багато хороших речей. Наприклад, в куках може сторитись роль. В куках, наприклад, в даному випадку є роль юзер. Якщо ми цю юзер змінимо на партнер або на адмін, це може якось впливати теж на аплікацію. Знову ж таки, це все залежить від аплікації. Також ми можемо міняти самі реквести не тільки GET, так само і пости. Ми можемо міняти user agent, ми можемо міняти referrer, з яким ми прийшли. Ми можемо міняти так само, так і тут, наприклад, придбання паролів, придбання якогось айтему. Зрозуміло? В принципі, сама вразливість дуже легенька, правда? Але критичність її залежить від сайту, на якому вона є, від функціональності, яку дозволяє сайт. Зрозуміло чи ні? З свого досвіду скажу, вразливість проста, просто, як не знаю що. На різних сайтах мені доводилося робити такі речі, як обійти платіжну систему і працювати без платіжної системи. Тобто ресурс, умови користування ресурсу були тільки коли ти заплатиш гроші. Наприклад, я хочу користуватися ресурсом місяць, платити 20 гривень. Ну, наприклад, так? Ось. Через це обходилась платіжна система і я собі проплатив таким чином, на 100 років вперед в ресторані. Що це є для бізнесу? Це втрата великих грошей. Правда? Правда. Інші варіанти. Це може бути, наприклад, теж реальний варіант, теж реальний цей, реальний use case. Аплікація для HR-ів, в якій вони сторюють вакансію і сторюють резюмешки людей. За допомогою таких речей, це був просто пост, і тут вибиралося бла-бла-бла, і був, наприклад, user ID. З підміною user ID ми могли викинути всі повністю резюмешки. Резюмешок було дуже багато. Наскільки це небезпечно? Якщо, наприклад, цю інформацію злити той самий Львів, всі актуальні резюмешки отримує одна компанія. Добре чи ні? Правда? Це може попадати під законодавчі також. Вибачте, правда? Мене, будь ласка, що з того не може попадати під законодавчі? Все може. Ні, не в плані хакера, а в плані компанії, яка... Саме так. Тобто, в принципі, дуже багато компаній несуть за це відповідальність. Скажімо, знову ж таки, eBay. Якщо з eBay стараються якісь проблеми, так, на них можуть подати в суд. І вони програють, вони заплатять дуже багато грошей. Тобто, компанія несе більше відповідальність, ніж сам той end-user, так? Тому ми, як люди, які розробляємо і тестуємо софт, маємо забезпечити end-user, щоб він був безпечним в тому напрямку. Тобто багато хто вважає цю вразливість такою теж дуже простою дитячою, але насправді вона, повторюсь, залежить від функціональності, яку надає сайт. Питання? Втомились? Ні. Як будемо розігрувати? Та будемо. Всі підуть і розіграємо. Друга година пішла. А? Вірніше, третя година пішла, вже друга закінчує. Я вже закінчую. Дівчата додому хотіли їхати. Хто хоче додому?
В принципі, ми маємо, ну, я не знаю, мені подобається сертифікат на 400 гривень, я, тому, я цей сайт не знав, сьогодні на нього подивився, насправді я свій прогляді навіть кілька книжок, книжки коштують там в районі 100-160 гривень, на 400 гривень можна купити 2-3 книжки. Його не розіграє, Тася? Розіграє, скажу. Більше людей піде. Так, більше людей піде, ми розіграємо. Я закінчу, по закінченню ми якось продумаємо розіграння. Гаразд? Швидше, так? Можемо вже розіграти, якщо додому пишете. Цей. Як боротися з параметром темперінг, параметром маніпуляції? Знову ж таки, переважно все до нас доходить те, що має валідувати інпут юзера. Так як ми саме початку говорили, ми маємо не довіряти нашому юзеру, тому що наш юзер потенційно хто є погана людина. Також нам треба старатися якось приховувати наші інтернал ID-шки. Наприклад, хешувати куки, та, якось їх, скажімо, не писати роль адмін або роль юзер, а робити це якось зовсім інакшими речами. Наприклад, там ID-шка 5 у нас буде ось таким числом. Та? Тобто це не зрозуміло для простої людини, що це означає. Що нам допомагає робити цю атаку? Допомагають, власне, проксі. Типу TemperData, ParsProxy, WebScrap і той самий BibSuit. Окей? Наближаємося до кінця. Напевно, що ви також зустрічалися з сайтами, які дозволяють файл upload. Правда? Ні. Цей. Ну, файл upload що? Ми можемо заливати аватарки, якісь текстові документи, чи будь-що. І зазвичай все ж таки зводиться до аватара. Це може бути небезпечним, дуже небезпечним для веб-аплікації. Яким чином? Якщо не валідується файл, який ми даємо на upload, то ми можемо злити туди все, що ми хочемо. А що ми можемо злити погано на сайті? Shell. Якщо це, наприклад, PHP, так? Наприклад, я покажу зараз відео вам. Це є маленькі шели, три різні. Що вони роблять? Вони просто слухають параметри КМД. Якщо ми заливаємо такий файлик, пишемо знак питання КМД дорівнює, наприклад, LS, що ми отримаємо? Саме так. Тобто, грубо кажучи, ми отримаємо фізичний доступ до системи. Що ми можемо взяти її ребутнути, видалити все і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Почитати конфігураційні файли і такі всякі речі. Насправді дуже сильно небезпечно, насправді досить поширено. Чому весь світ? Є захист. Справа в тому, що ну, від цього є захист. Але, от, наприклад, Defense, та, сайтів. Зустрічали чи ні? Звичайно, робиться як? Або скрінекція, або все. Показуємо. От дивіться, наприклад, знову той самий сайт, у нас є файл upload, ми вибираємо імідж. От вставляємо такий імідж. Робимо upload, тут допомога нам, щоб нам легше було, нам показує, куди цей імідж зберігається. В принципі, дізнатися, куди імідж зберігається, не є дуже складно, чому правий клік на імідж, який ми перед тим заплодили, дивимося, де він є, правда? Окей, тобто нам допомагає, де знаходиться наш імідж. Що ми робимо? Ми пробуємо його відкрити просто. Хлоп, ми маємо наш імідж, тобто ми до нього доступилися гарно, це прикольно. Пробуємо зробити upload PHP-шки. Хто залишиться? Є ще бажаючи залишитися на практичній частині чи ні? Одна людина? Ні. Четверо? Окей, ну це просто маленький спойлер. Насправді це буде таке одне з тих завдань, як обійти, власне, валідацію. Так як ми тут зараз бачимо, ваш імідж не був оплодований. Ті, що залишаться на практичну частину, власне, такі задачки будуть розв'язувати. Схожі, легші, важчі і тому подібне. Чому не був заплоджений? Тому що на інпут приймається перевірка на клієнтській стороні тільки іміджів. Ось. Що ми можемо зробити? Якщо це тільки є валідація на клієнтській стороні, а не на серверній, ми можемо її обійти, використовуючи той самий, ту саму проксю. Ми, наприклад, перехоплюємо наш request. Заходимо в наш файл, і є два варіанти. Перший варіант, ми переназваємо нашу PHP-шку на JPG, заплоджуємо її, і коли перехоплюємо, тут міняємо JPG на PHP. Другий варіант, ми просто міняємо контент тайп. На який? Image. Image. Угу, image. Таким самим дуримо валідацію, якщо вона є досить тупенька. Ось, що відбулося? Наша PHP-шка successfully заплоджена. Що ми маємо?
ми пробуємо до неї доступитись. В даному випадку це PHP-шка АК-74, їх є дуже багато, їхні можливості дуже сильно відрізняються. В загальному вони дозволяють робити, вони дозволяють мати доступ до файлової системи. Як такої. Якщо ми маємо доступ до файлової системи, гарну UI-ку, то, ну, ми можемо створювати, видаляти і ділити файли. Наприклад, можемо подивитися за допомогою цієї PHP, за допомогою того шела інформацію про сервак. Подивитися файловий менеджер, в якому ми можемо змінити права, видалити, едітнути, дозаплодити і так далі. Тобто це є, грубо кажучи, сама, одна з самих важких речей, яка може бути. Питання? Немає. Чи є? За допомогою таких очей маленьких, ми можемо за допомогою вгета скачати от повноцінну PHP-шку. Це зрозуміло, правда? Тобто такими речами, маленькими шелкодами, ми можемо тестувати, власне, файл аплод. Як боротися? Боротися так само. Тобто фільтрація інпуту, використання контент-тайпу, валідація не тільки на клієнтській стороні, а й на серверній стороні. Все повинно валідуватися не тільки на клієнтській, а особливо на серверній стороні. Наша нам клієнтська сайт-валідація. User experience. Чи, наприклад, якщо ми кажемо, юзер, веди свій телефон, а юзер вводить Вася. Так? І нажимає кнопочку, що відбувається. Якщо у нас немає client-side валідації, у нас перезагружається сторінка і показується error. Тобто юзер вже чекає рефреш, правда? Якщо у нас є JavaScript валідація, бонк, вискакує віконечко, каже, чувак, то ж телефон має бути не ім'я. Правда? Це і user experience. А server-side, це, власне, ми перевіряємо то, щоб нам ніяку каку не підсунули. Окей? Також багато хто, наприклад, використовує файл імідж-сайзери і інші зовсім сірт-пак-тулзи, які сторюють, так і ресайзують, і так і само валідують весь контент, який аплодиться. Це вже важче такі речі з ким боротися. Так само важлива хороша конфігурація сервака. Тобто, під кого запущена запущений, наприклад, контейнер, той самий Tomcat, Apache, 3TP. Якщо він запущений під рута, то ми маємо рута. Окей? Наступна це є File Inclusion. Хто з вас працює з веб-аплікаціями? Тестує, працює, будь-як. Тут у нас є девелопери. Хто працює з PHP? Двоє. Хто знає, що таке include в PHP? Кілька слів, можна? Класний файл. Включити файл. В принципі, хто дає PHP-то. Include, в принципі, нам дозволяє що? Зробити сторіночку main, в якій ми зробимо header, footer, наприклад, sidebar, так? І вона буде статична. А от, власне, контент, у нас буде інші HTML-ки, PHP-шки, які будуть сторитись на файлі системи, будемо казати, ось таку річ. Ви зустрічали колись? Чи ні? Може, не бачите. Тут у нас є index PHP, і параметр, наприклад, page подається інший page name. Наприклад, контакт, наприклад, там, я не знаю, магазин, ще щось, всякі такі речі. Тобто ми в нашу сторінку index PHP інклюдуємо іншу сторінку, яка знаходиться на файловій системі. Зрозуміло? Окей. Є така можливість, називається File Inclusion. Вона розділяється на два типи. Перший – Local, другий – Remote. Розглянемо відразу їх два. Що нам дає Remote? Remote нам дає інклюдити в нашу сторінку зовсім інший ресурс. Google.com. Будь-що, що ми хочемо. Ми можемо туди інклюдити нашу якийсь evil.com. Та? На який щось може бути погане. Якийсь поганий JavaScript, та? Може бути якийсь поганий контент і тому подібні речі. Також ми можемо через RFI, через Remote File Inclusion, залити на example.com shell. Окей? Local File Inclusion – це така річ, яка тільки працює в плані локальності. Тобто ми не можемо йти за межі нашого example.com. Тобто ми можемо гуляти по файловій системі, ми можемо читати, наприклад, сорси, та, якщо у нас є якісь, ну, тобто якісь конфігураційні файли, якщо ми знаємо структуру, як воно знаходиться, ми можемо піти і подивитися, ну, зараз ми про це поговоримо. Тобто ми можемо гуляти по файловій системі і працювати виключно з файлової системи, на якій запущена аплікація. Є? Відео подивимося? Так. Ось, так як ми бачимо, подивіться, тобто є сайт, бла-бла-бла-бла, page, include PHP. Тобто ми, оце все є статичне, ось це, інклюдується тільки ось це в бідах. Що ми зробимо?
Це є google.com. Пізнаєте? Чи ні? Ну, безображення, безображення. Ось. З іншої сторони ми можемо, наприклад, якщо у нас є якийсь сервак, ми знаємо в інтернеті, де є шелкоди, залиті текстові файли. І, наприклад, у нас є текстовий файл, зараз я покажу. Ось у нас є, це, наприклад, сервак, на якому знаходиться текстовий файл. Текстовий файл, в свою чергу, що робить? Він відкриває справжній shell PHP і записує його в ту директорію, в якій є, в якій ми поточно є. І закриває. Так? Тобто, якщо ми зараз доступаємося до такого файлу, тут є одна помилка, хто знайде її і скаже, отримає інший присніч цей, але отримає. Цьому відео є помилка. Ось. Після того, як ми це зробимо, у нас додається файл в цю директорію fi. Так? Додається shell php. Доступаємося. Ми маємо знову ж таки писати shell. Гарно? Все, закінчує. Остання атака. Pastor Vassal, також відомо в народі як dot.slash. Зустрічались такою чи ні? Попередній раз, коли говорив про це, багато хто казав, що не дуже часто буде зустрічатись, насправді, я скажу, у власному досвіду, не часто, але зустрічається. В чому ідея? Ідея в тому, що таке є dot.slash. Folder up. Нам це дозволяє гуляти по серваку. Яким чином? Add passwords, add hosts, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Все, що ми хочемо. Ні? Ми задеплоєні, наша аплікація opt, там Apache, да? І там є там Htdocs, у нас є цей. Ми робимо. Директорія вверх, і так 200 разів, поки ми не вийдемо на root. Виходимо з рута і пишемо пас, який нас цікавить. Тобто ми можемо доступитися до будь-яких файлових системних файлів. Можемо доступитися до логів, до конфігураційних файлів і подібних речей. В принципі, деколи відбувається, що валідуються такі речі. Є такі, можна використовувати енкодінг, дабл-енкодінг, щоб обходити валідацію. Мені одного разу ось ця річ дуже сильно допомогла. Тобто, в принципі, я довгий час працював з аплікацією, я пробував робити pastor vassal, але я її не знайшов. Я знайшов її за 3 місяці. Випадково. Коли я спробував зробити дабл-енкодінг. Тобто, в принципі, маєте на увазі, що то не тільки там закінчується. Ось. Як ми боремося? Боремося так само. Виявляємо input, хороша конфігурація сервака і подібні речі. Статистика. Цікава чи ні? Mm-hmm. Статистика за 2010, здається, 14 рік від компанії Barva. Вона взяла 4, на їхню точку зору, найбільш поширені вразливості. Це є Direct Traversal. Це є все, бачите. Pastor Vassal, також відомо як Direct Traversal, Google/, Direct Public або Bootcrack. Ми його розглянули. Direct Traversal, дивіться, який відсоток плохий. Так? SQL ін'єкція, теж багато. XSS і RFI, Remote File Inclusion. Тобто, в принципі, це на їхню точку зору, це є 4 найбільш поширені вразливості, які є на даний час в аплікації. Інша статистика, OWASP, дуже хороша. Кого зацікавила взагалі та тема, OWASP пораджу зайти на сайт, почитати, подивитися. Дуже багато цікаво, про нього зараз поговоримо ще трохи. OWASP за 2010 рік та сама їхні топ-10 найбільш поширені ризики. Не вразливості, а ризики за 2010 рік. То, що більшими буквами, це то, про що ми говорили. То, що меншими, це є, власне, це не є вразливості, це є ризики. Це є проблеми там, конфігурації, всякі такі речі. Останнє це є common weakness enumeration, так само, тут цілих 25, то, що більше ми говорили, то, що менше ми не говорили. Тобто, в принципі, тут деякі навіть ми згадували, але дуже багато. Кому цікаво, можна ознайомитися з кожним цим деталем, над них на сайті, почитати, подивитися і тому далі. Трошки про тузи. Багато хто починає працювати і цікавитись безпекою, починає використовувати різні сканера. І багато хто помовляється, що вважає, що власне security тестування зводиться до того, що чим більше ми сканерів маємо, чим більше ми натравимо їх на ресурс. Проблема є та, що, наприклад, якщо ми тестуємо ресурс локально, ми можемо собі дозволити запускати сканера. Якщо ми приховано тестуємо якийсь ресурс, умовно, так, або ресурс на продакшені, ми за допомогою сканерів створюємо дуже великі вологи на аплікацію, потенційно.
Є сканери, які робляться швидко і мало. Є сканери, які можуть, наприклад, ось цього, цей фіш, він може тривати 41,80. І він такий лот на сервак, що він може їх впасти. Тобто, в принципі, такі речі. Сканери – це є допоміжна тулза, це не є замінна тулза. Про це треба пам'ятати, тому що я багато доводилось мені сперечатися з людьми, тому що люди часто, повторюсь, переконані, що цю людську роботу можна пришвидшити і замінити сканерами. Так не є, тому що сканери не можуть замінити людину. Приклади. Якщо є логін, не всі сканери можуть робити логін. Деякі можна їм сказати, дай залогуйтеся, робіть контент. Деякі можемо дати куку, так як ми показували. Так? Сканера використовують що? Кравлера, спайдер. Тобто вони починають з головної директорії сюди лазити по лінкам, вгадувати і